Про Україну має знати весь світ, і мистецтво тут гарний і дієвий інструмент. Закарпатці активно втілюють у життя міжнародну культурну дипломатію. Не втрачаємо, а навпаки, розширюємо дружні стосунки. Чому? Тому що і саме під час війни про Україну треба говорити на весь світ, і тому наші заклади культури, заклади мистецтва постійно відвідують наших друзів за кордоном і демонструють мистецтво, демонструють свої здобутки, тим самим розповідаючи про те, що відбувається. Народне мистецтво – душа України. Його несе у світ десятиліттями Закарпатський народний хор. А під час війни у колектива з'явилася ще одна важлива місія – культурна дипломатія. Біля 10 поїздок закордонних разом із жіночим волонтерським рухом ми відвідали такі країни, як Італія, Австрія, Німеччина, Хорватія, Угорщина, Словаччина і неодноразово. І ми розказували про Україну, розказували про війну в Україні. Ми налагоджували тісні і культурні, і міжнародні відносини і зустрічалися із нашими вимушеними переселенцями в цих країнах. 6 міжнародних договорів колектив підписав цього року про співпрацю з товариствами українців за кордоном. З останніх досягнень – з Бразилією. До слова, майже мільйон українців наразі проживає в цій державі. Ми маємо багато українських ансамблі, пісні і танці. Українські товариства у Бразилії вже 100 років. І наш український ансамбль «Барвінок» також. У Бразилії ми також українці, і ми дуже патріоти, і ми тримаємо наша культура і наша пісня. Україна там не вмре. Україна там живе. Ворог хоче знищити нашу культуру, традиції, які передавалися з покоління в покоління. Тому стоїть завдання не тільки зберегти, а й пропагувати українське, що й роблять успішно артисти Закарпатського народного хору.